Доброго дня, 13.30. На каналі «Я Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Тривають репетиції вистави «Монологи війни. Жінки». Автор ідеї і режисер-постановник Володимир Павловський розповів у сюжеті «Монологи жінок», які дотичні до війни на Сході України. Волонтерка Леся Стебло та Марина Українець, сестра загиблого на війні Анна Побережняк, вдова Ольга Саліпа, військовослужбовиця Оксана Анодіна та мати, в якої загинув син в АТО Наталія Баран. Прем'єра театралізованого драматичного дійства відбудеться у Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького у День Героїв Небесної Сотні 20 лютого о 17 годині. Вхід вільний. У мене був учень, студент, ветеран АТО, двічі поранений, контужений, актор театру імені Шевченка. Ігор Кириліченко, і ми з ним зробили такий, він не говорив про свій подвиг, а студенти молодші говорили про своїх пращурів, репресії, війна, голодомор. Ну так, це була така розвідка. Потім я вирішив, чому б не зробити це в Хмельницькому. І перший проєкт почали робити з воїнами АТО, 6 чоловік, і зараз ми продовжуємо, це вже інша вистава, жінки, волонтери, військова. Професійна мати загиблого, воїна, сестра, вдова. Плюс не тільки монологи, а й театралізація, тому що одні монологи – це трошки буде не сценічно, так трошки важко. 5 кандидатів на посаду директора Хмельницької міської лікарні допустили до конкурсу члени конкурсної комісії. Про це Суспільному розповів голова комісії з обрання директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Олександр Янсаловський. За його словами, 14 лютого конкурсна комісія має визначитися, хто саме очолить Хмельницьку міську лікарню. Бондар Ірина Миколаївна на сьогодні працює головним бухгалтером міської лікарні. Гарбузюк Валерій Валерійович, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук, директор малого підприємства, але згідно чинного законодавства має право брати участь в конкурсі. Побережний Анатолій Іванович – лікар, працював на різних керівних посадах, очолював, був першим заступником начальника управління, обласного управління охорони здоров'я, директором фірми «Фармація», зараз керує підприємством, приватним підприємством медичної галузі, знаний на Поділлі керівник, медик. Костюк Олександр Олександрович – нині чинний головний лікар Хмельницької районної лікарні. І Гуцул Іван Володимирович – теж відома особистість на теренах міста Хмельницького. Нині працює заступником головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні. За словами Олександра Янсиловського, ще один кандидат, який подавав свої документи на конкурс, хірург Хмельницької міської лікарні Володимир Воксар, був дискваліфікований комісією через те, що він ще не закінчив курси за спеціальністю організації охорони здоров'я, як того вимагають умови конкурсу. Наразі Воксар подав до конкурсної комісії апеляцію, яку члени комісії розглянуть у п'ятницю і, можливо, таки дозволять йому брати участь у конкурсі. Сам конкурс, за словами Олександра Янсиловського, відбуватиметься як змагання пропозицій з розвитку лікарні. Насправді це змагання конкурсних пропозицій. Змагання конкурсних пропозицій. І от яке найбільш позитивне враження конкурсна пропозиція справить на членів комісії, ну за ту конкурсну пропозицію буде звати. Благодійний акустичний вечір в підтримку Дмитра Шелудька відбудеться в Хмельницькому. У хлопчика важке генетичне захворювання – анемія Фанконі. Захід відбудеться в монотеатрі «Кут», розповідає співорганізаторка заходу Марина Шкроба. За її словами, всі зібрані гроші підуть на лікування Дмитра Шелудька. Концерт відбудеться 15 лютого о 19.00 в монотеатрі «Кут». Будуть виступати «Наживо для життя», «Чумацький шлях», «Зворотня дія», «Антон Варениця», «Кейт Сол», «Олег Шугар», «Артем Манькевич», ведучий вечора Юрій Санчишин. Всі квитки, які будуть продані, кошти з квитків, будуть виручені на підтримку здоров'я хлопчика Дмитра Шелудька. Це єдиний хлопчик в Україні з таким діагнозом – анемія Фанконі. Ткані вручну гобелени художниці Юлії Степанюк, методистки Кам'янець-Подільського районного будинку школяра,
21 лютого експонуватимуться в будинку художника в Києві на виставці «Мистецький калейдоскоп». Ткаля каже, кожного року бере участь у близько 10 виставках в Україні і за кордоном, для чого створює нові гобелени. Над чим зараз працює художниця, дивіться в нашому сюжеті. Художниця Юлія Степанюк з Чагарівки Кам'янець-Подільського району займається художнім ткацтвом. Вона вручну створює гобелени з різнокольорової вовни. Найбільше в своїх роботах зображає Кам'янець та його фортецю. Тонкощі художнього ткацтва, розповідає, опановувала впродовж майже 10 років, здебільшого самотужки. Кожного року створює 10-15 гобеленів. Каже, працює швидко, коли налаштовується. Залежить від натхнення. Якщо в мене є натхнення, я можу гобелен виконати за тиждень. Ну, зазвичай то робіт 10-15 точно виконую в рік. Ткаля має родину і працює методисткою Кам'янець-Подільського районного будинку школяра. Та, каже, сім'я і робота не перешкоджають їй щороку брати участь у близько 10 виставках в Україні і за кордоном. Навпаки, надихають на творчість. Я активна в цьому плані і буквально до 10 виставок це точно. І хоча б одна моя персональна кожного року. Зараз моя робота експонується в Туреччині. Гарні відгуки. Відколи Юлія Степанюк займається художнім ткацтвом, освоїла різні техніки. Змінюю деколи, пробую різні техніки. Спочатку я тільки перебірним ткацтвом займалася, гладеньким. Зараз стараюся вводити більш такі фактурні ниточки. Відображає на своїх гобеленах ткаля етнічні сюжети. Каже, любить все українське і планує створити в своїй майстерні в Чагарівці музей старожитностей. Про це, розповідає, мріяла ще студентських років. Якщо ми не будемо зберігати свою культуру, то не будемо мати, що передати своїм дітям. Потрібно показувати, з чого їли, в чому готували, як прали, як прасували наші предки. Юлія Степанюк має в своїй колекції до сотні експонатів, знайдених на території свого і навколишніх сіл району. Це сокири, горщики, вишивані скатертини, персні, прядки і праски. В нашому районі, наприклад, сокирки ось ці, це були знайдені між селами Чагарівка і Нагоряни в лісі і в полі. Ось, а гладущики – це і село Боришківці, і Калиня, і Чагарівка, і Колибаївка, там різні збиралися, а рушники і купувала. За словами художниці, головним експонатом її майбутнього музею має стати старовинний ткацький верстат, на якому мріє спробувати працювати. Я дуже хочу старовинний ткацький верстат. От прялочка у мене є, а верстата немає. То я вже всім позамовляла, бо я ткаю на звичайних рамах, а хочеться попробувати на тому старовинному, як колись. Юлія Степанюк каже, попри участі у близько десятка художніх виставок, в цьому році вони з чоловіком планують облаштувати свій власний музей у майстерні в Чагарівці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено, а служба новин продовжує свою роботу. Щоб ви могли побачити більше новин у наших випусках о 17, 19 та о 20.30. Я на цьому з вами прощаюся. До завтра. А в цій студії в 17 годині зустрічайте мою колегу Катерину Шевчук.